була незвичайний зв'язок, де є активний і пасивний. Якщо вже брати по цим параметрам, то, звісно, я виступав як пасивний. Але, так би мовити, вже взагалі виходило за рамки, то я йому казав: Боря, ти не то робиш. Якщо я навіть і погодився на твої такі умови, то тільки через те, що ти там що-то мені по роботі обіцяв підтримку і тому подібне. Ну, я вже казав, значить, те, що я йому не дозволяв, а все решта. Я думаю, що ти зрозуміло там, так би мовити, якщо грубо казати, то він дрочив, значить, ізвиніть мене. А ні. Да, да. В рот брав.